У Львові прощаються із Любомиром Гузаром, колишнім очільником Української греко-католицької церкви. За мудрість і доброту його називали моральним авторитетом нації. До нього прислухалися незалежно від віросповідання і любили. Про людину, яка фактично відродила греко-католицьку церкву в Україні. Наш сюжет. Мудрий, доброзичливий, життєрадісний і абсолютно простий у спілкуванні. Любив людей, тварин і надавав перевагу простій їжі. Так відгукуються про Гузара його близькі. При цьому він ніколи не приховував свої думки з актуальних для країни питань. А в грудні 2013 року був чи не єдиним церковним діячем, який не побоявся підтримати активістів Майдану. Україна потребує великих змін. Може, хтось їх нам подарує? Може, хтось нам їх вибере? Ні. Пізніше, коли почалася війна на сході України, він говорив, це та ціна, яку українці платять за свободу. Закликав сторони домовлятися, щоб повернути в Україну мир. Незалежність легко не дається, вважав блаженніший. Любомир Гузар народився у Львові на початку 30-х років минулого століття. Перед закінченням Другої світової його сім'я емігрувала. Спочатку до Австрії, потім в Америку. У католицькому університеті Вашингтона Любомир здобув освіту і був висвячений на священника. А в 69-му переїхав до Рима і згодом отримав там ступінь доктора богослів'я. На початку 90-х Гузар повертається на батьківщину, а у 2001-му священний синод з перевагою в один голос обирає його главою Української греко-католицької церкви. Свого часу саме про Любомира Гузара говорили як про наступника Іоанна Павла II. Після 10 років на посту предстоятеля Української греко-католицької церкви у 2011-му Гузар подає прохання про відставку. Через проблеми зі здоров'ям. На той час майже осліп і страждав від діабету. Але навіть у відставці відпочивати він не міг і не збирався. Я ще не дав собі вимурувати печі, на якій би я міг засісти, як старий чоловік. Я ще хочу щось робити. У 2013-му після зречення від престолу Бенедикта XVI Гузара називали одним з претендентів на папський престол. Але тоді йому виповнилося 80 років, а це граничний вік для понтифіків. Блаженніший помер на 85-му році життя у своїй резиденції під Києвом. Тут же відбулася церемонія відспівування. Коли блаженнішого привезли до Львова, у місті оголосили день жалоби. Жителі прощалися зі своїм духовним учителем. Власне, це був з тих одних провідників, духовних провідників церкви, який продовжував справу митрополита Андрея Шептицького і кардинала Йосипа Сліпого. Дух світлий, душа світла, тому вибрала світлі квіточки. Сьогодні похоронна процесія пройде вулицями Львова, а в неділю в соборі Святого Юра відбудеться заупокійна літургія. Поховають Любомира Гузара у понеділок у крипті Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Анастасія Старовойт, Ірина Романова, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер.